Yo! Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини «Клініка професора Стефана Хміля». Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Вітаємо вас, наші дорогі телеглядачі. Продовжується цикл програм для усіх майбутніх батьків. Для всіх тих, хто вже відчув радість батьківства і тих, хто любить квіти життя діток. І ми, Ната Бенч та я, Надія Царик-Янець, знайомимо вас з найрізноманітнішими темами щодо батьківства, а також ділимося з вами власним досвідом. У попередніх програмах ми розповідали про планування вагітності, про особливості перебігу у першому, другому та третьому триместрах, про партнерські пологи та взагалі про підготовку до пологів. А сьогодні мова піде про один із найвідповідальніших, найцікавіших, найбільш хвилюючих моментів у житті кожної матері та її дитинки – про зустріч їх. А стильний партнер ведучих – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхолл». Наталочка, вже практично 9 місяців позаду. Цей прекрасний період, вагітність, це все ми пройшли разом. Я думаю, що не випадково ми разом переживаємо ці прекрасні хвилюючі миті в нашому житті і можемо радитися одна з одною, ділитися своїм досвідом, своїми переживаннями, але вже дуже скоро настане час тієї довгоочікуваної зустрічі з малюком. Ти хвилюєшся? Та й справді не випадково. Обом якось не так страшно переживати вагітність. Окрім того, ми маємо чудову змогу розповісти вам, дорогі наші улюблені телеглядачі, що відбувається безпосередньо з нами. Але хвилювання присутнє, звичайно ж, тверезий розум присутній в кожної з нас. Але відвідавши усі уроки школи материнства, перечитавши так багато літератури, молившись, ти розумієш, що потрібно думати про хороше і налаштовувати себе лише на приємне. І ми дуже сподіваємося, що пологи пройдуть швидко і безболісно. Єдине, за чим я, напевно, буду дуже сумувати, це за животиком, а ти? Я навіть не знаю. З одного боку, здається, буду сумувати, хоча це нелегко носити такий животик наперед себе, як то кажуть. Цілодобово. Але мені вже, я ж от живу цією надією зустрічі і дуже хочу вже одягати дитинку, гуляти з нею. Все-таки бажання побачити її перемагає оцей сум за животиком. Знаєш, єдине, що буду ще, напевно, бракувати, це те, що такий тілесний контакт, такий близький з маленьким. Так. І ти звертаєшся, говориш, і ти знаєш точно, що він тебе чує, розуміє, і він відповідає. Так, і в тебе під серцем. Вагітність дуже швидко проминула. Здавалося, 9 місяців – це дуже великий період часу. Так, але спочатку ти ходиш на роботу, повний робочий день. І ще усвідомлення того, що ти вагітна, абсолютно немає, поки не починає рости животик і ти не відчуваєш рухи дитини. Так, здається. Ти живеш собі повноцінним життям таким, як жила до того. Так, здається, от піду я в декрет, та я стільки всього стигну. Я обов'язково собі влаштую фотосесію з животиком. Я обов'язково... Я не знаю, там відвідую всі магазини дитячі, виберу найкращий візочок, найкраще ліжечко. Але взагалі не хочеться вже зараз нічого робити. Спати тільки, так? Відпочивати. Ну, але кажуть, що це також добре, бо потрібно набиратися сили. Так. Бо потім дитинка не дуже буде давати часу висипатися, а зараз, дорогі жінки, користуйтеся цією чудовою можливістю поспати якомога довше і відпочити. А програму нашу продовжують поради фахівців. До цього повинна бути жінка готова і фізично, тому що є певні пологові позиції та певні типи дихань, які жінці варто використовувати під час самих перем. І знову ж таки, треба вміти правильно тужитися, тому що від неправильної потуги може страждати не тільки сама жінка, а в першу чергу і страждає дитина. Потужний період є надзвичайно відповідальний, бо основні такі, скажімо, негативні якісь моменти можуть бути саме в другому періоді. Тобто ускладнення дуже часто якісь від того, що жінка неадекватно себе поводить в другому періоді, вона не була готова до того, як правильно і ефективно тужитися. Тому, звичайно, що жінка повинна знати, вміти правильно тужитися, а в першому періоді вміти застосувати ті дихання і ті пологові позиції, які би її обезболили, переймемо, ну, настільки, наскільки це можливо. Адже пам'ятаємо, що біль під час
ПРМ – це є не тільки, скажімо, та річ, яка заважає жінці, скажімо, насолоджуватись на пологах, а все ж таки біль допомагає жінці зайняти ту позицію, яку їй підказує сам організм, і використати те чи інше дихання під час цих ПРМ. Під час ПРМ дитина, звісно, що відчуває дискомфорт, тому що вона не розуміє, що її чекає після цього. В ситуації пологовій дитинка сприймає, що це є закінчення її внутрішньоутробного життя. Ну, тобто вона не розуміє, що є ще позаутробне. Так, вона розуміє, що це є закінчення чогось, якогось процесу її існування. Тому психологічний стрес дитинки є надзвичайно є великим, і тому дитина психологічно вже страждає. Плюс, проходячи такі бар'єри, якими вона стикається на шляху виходу із порожнини, і звичайно, що дитинку треба максимально адаптувати після такого стресу, адже вона і світла не бачила, з яким вона стикається, і вона не дихала, і температура, в якій знаходилася, це перше була вода, а також це було 38 градусів, а якби ми не хотіли більше 28, в принципі, ми не створимо таких умов. Плюс мокре тіло. Охолодження йде дуже раптово, швидко, і дитина утримує стрес не тільки психологічний, ви зрозуміли, і фізичний стрес надзвичайно є сильний. Тому ми практикуємо, так як всюди в цивілізованому світі, дитинку зразу ж, як тільки народилась, викладати мамі на шкіру, на живіт. Через якийсь час дитинка, через декілька хвилин, вже в мами на грудях, і вона так лишається протягом 2 годин. Тобто дитинку ніхто не міряє, не важить. Ну, звісно, якщо дитинка народилась доношеною, здоровою, вона залишається в мами на грудях, накрита пеленочкою, одягається в шапочки, в шкарпетки, накривається одіяльцем, і таким чином цих 2 години вона адаптовується. Це йде не тільки психологічна адаптація, в першу чергу і фізична адаптація, бо відбувається таке гріття, яке називається збереження теплового ланцюжка. Далі дитина народжується стерильною абсолютно шкірою, і контактуючи з маминою шкірою, вона заселяє ту мікрофлору, яка для неї є безпечною. Та флора, яка повинна бути в дитини, бо для неї в неї є захист. Адже на тілі кожної людини є 40% умовно патогенних, тобто умовно поганих, скажімо так, мікроорганізмів, і 60% – це хороша флора. А в мами за 2 тижні до пологів взагалі активізується ця хороша флора настільки, що на шкірі живота та шкірі грудей є надзвичайно велика кількість лактобактерій та біфідус-фактора. Тобто для дитини це дуже добре, для її заселення шкіри, її тіла. Що стосується слизових оболонок, ротової порожнини і надалі кишечника, звичайно, що дитинка, яка лежить в мами десь 2 годинки, вона за 20 хвилин, за півгодини вона буде тягнутися до маминої молочної залози через те, що запах навколоплідних вод і запах от тої навколососкової ділянки, називається вона ареола, він є аналогічним. Тому дитина, не знаючи, чому вона туди тягнеться, адже вона не розуміє, що там в неї їжа, і просто чує знайомий запах, і вона туди тягнеться інтуїтивно, і вже захоплює мамині груди, і якщо вдається, вона навіть може посмоктати, і в мами є вже перше молозиво, і це молозиво якраз зберігає самі найвищі свої цілющі властивості протягом цих перших 2 годин, треба пам'ятати. Тому надзвичайно важливо, щоб дитина до 2 годин хоча б одну краплю того молозива отримала, бо це вважається от в природі така саме справжня натуральна вакцинація. Тобто мамине молозиво – це надзвичайно хороші і ліки, і профілактика від різних інфекцій вірусних та бактеріальних. До пологів ніби і готовий, і розуміє, що ось прийде той день, але кожного разу, коли з'являються передвісники пологів, такий страх тебе охоплює, і ти думаєш, невже я цієї ночі буду вже родити, і я все ж таки з малюком зустрінуся. 100%, але швидко це все минає, заспокоюєшся і далі. І розумієш, очікуєш. Ще один день розпочався, і ти все ж таки ще ходиш вагітною. А ми вирішили запитатися у молоденьких матусь, що вони відчували, коли перейми розпочались. Пологи починалися в мене у 11 годині зранку і тривали вони досить довго. Я навіть не очікувала, що так буде. Але, ну, дав Бог, потерпіти треба трошки. Але я рада тому, що ще й чоловік був присутній на родах. Це є дуже велике значення. Так що бажаю всім з чоловіками родити і нічого не переживати. А народилися ми 21:40 вечором. Це було 7 число в четвер. Але найголовніше – це правильно дихати під час пологів, переймів. Ну і я думаю, що ми справилися, хоча вже, ну як, вже і вимучена трошки була, але нічого. Завдяки ще й попросити треба дитину під час того. Каже, доця, давай. І все, і вийшло. А що відчували, коли перейми почалися? Ну, так.
так, як розказують люди, що це дуже болить, там це, ну, не сильно, не страшно. Ні, о, це ні, ні. Але взагалі-то спочатку воно триває якось так легше, потім з наростанням. Але я думаю, ну коли ж буде ще сильніше боліти? Але думаю, потім ще покажеться. І дійсно воно вже показалося під вечір, коли вже трошки втомлена. Ну, але ми ж також справилися і отак от нас і вийшло. Кажуть, щойно зустрівшись із малюком, мати знаходиться в стані ейфорії. Ну, ми це перевіримо на власному досвіді, так? А ми вирішили ще й запитати в тернополянок, що ж вони відчували під час першої зустрічі із своїми дітками. Перше питання, що відчував батько, коли ми положили на животик нашу донечку, які в нього були емоції, мене перше цікавило. А коли побачила її, її хотіли розгледіти, але, на жаль, повертатися добре не могла ще тоді. Її з різних сторін оглядала і дуже, ну, якби, і ці емоції неможливо просто передати. Це, хто вже був мамою, мене розуміє, а хто тільки планує стати мамою, то можу передати, що, ну, це емоції, які не передаються, їх треба просто відчути. Тато це взагалі, після того, як побула вона 2 години біля нього, потім він зі мною ще був з нею годинку, на ручках тримав її біля мене, то він визванював, що через 5 хвилин, чи мені знову її принесли, бо забрали були від мене. Якби, ну, батька теж зовсім інші почуття, зовсім інші враження. От я дуже задоволена тим, що зараз якби пускають на партнерські, по-перше, пологи, і по-друге, що батько може приймати участь, тобто що пускають чоловіка. Це зовсім інше відношення до дитинки, до жінки. Я це сама особисто відчула. Зразу мені поклали на груди і дивлюся, боже, воно таке мацюпусіньке. Як воно там вже ж лежало скручене. Дуже. Перша думка. Так, так, думаю, ну як? Як таке може бути? Ніби живіт невеличкий, а тут ніби така дитинка. Думаю, цікаво. Ото диво природи, природи. Чудо природи таке в нас. Навіть думки було, певно, безліч думок. Зараз навіть розказати одну якусь із них я не можу, тому що все було в голові отак перекручене, але тільки щастя, що було в дитини, і все. І радість. Вже, мабуть, той біль відійшов, правда, тільки радість. Забувся навіть. Навіть в ту мить. Так що це не дуже страшно, якщо чесно. Все, що розказують, набратися терпіння чоловіка з собою і правильно дихати. Все. Звичайно, так? Звичайно, воно того вартує. Щастя, задоволення, радість. А є різниця перша і друга дитинка? От як? Чи є різниця? Різниця є. З першою воно більш так. До першої так ставиться людина так більш бережливо, так більш з якоюсь такою боязністю, може так, до дитини. А з другою воно вже так привикає, це вже якось легше, вже якось знаєш, що чого плаче дитина, щось їй не то. Ти вже то знаєш, ти вже впевнена в будь-чому. Так що. Звичайно, це було радість, це було піднесення, це щось таке. Це не так, як зараз, якісь планують дітей, не планують десь щось. Ну, так вийшло, от і родили, все. Ну, нормально так. Ну, щоб, так, не було такого, не було якого. Ну, родили, тішилася наша родина, все. Ну, звичайно, що так. На мою думку, чим більше дітей, от у мене сина троє дітей, двоє, троє. Це вважається як багатодітна сім'я. Це таке щастя в нашому домі. Це просто ми собі не уявляли, як ми жили без нього. Це таке щастя в хаті, в сім'ї і для тих дітей старших. І все, я кажу, народжувати молодь, народжуйте дітей. Майбутнє України мусить бути. Щастя. Радість. Діти – це дуже важливо для батьків.
Для меня было важно, чтобы роды прошли благополучно, чтобы ребенок был здоров, чтобы все было хорошо. Он родился, плакал, я переживала, мне было жалко, говорю, почему ты плачешь? Его приложили к груди, он успокоился. Иногда вот вспоминаешь, слезы на глазах, мурашки по коже, ну классно, трепетно. Ну то есть это чудо, чудо рождения. Вот, хотя, ну, больно, вот, ну как бы такая боль, вот говорят, я не помню точно в числах, что человеческий организм, например, может выдержать вот, по шкале, например, 50 там, каких-то вот, там, баллов, а женщина, когда рожает, она переносит боль, например, 75. Вот, то есть, ну, это, ну, как бы все равно. Да, несмотря на это, хочется это пережить снова и снова, потому что те эмоции, которые ты переживаешь, они стоят того. Дорогі телеглядачі, як ви зрозуміли, ми з Надійкою знаходимося на фінішній прямій перед пологами. І зараз хочемо з вами попрощатися зовсім ненадовго, щоб вже незабаром зустрітися у статусі, у новому статусі молодих матусь. А ефір програми продовжує наступна рубрика. В організмі після пологів жінки виробляється надзвичайно велика кількість таких речовин, які називаються ендорфіни. Оце є такі, якби, природні наркотики, його кажуть. Він приносить надзвичайно велике емоційне задоволення і піднесення. І якщо ще жінка, ну, скажімо так, декілька хвилин назад була вже дуже втомлена і виснажена, і пологи тривали 15 годин, здавалось би, вона б мала хотіти зараз поспати, відпочити, то зовсім бачимо іншу реакцію. Дитина мами на грудях, а в неї стільки енергії, бажання, що дехто питається, то я вже можу встати і йти, так, ну, такі бувають жінки, надзвичайно, от, які очікували цього дійства, цю дитинку, щасливі, задоволені. І це задоволення залишається на дуже багато годин, бо в чоловіка ендорфіни працюють лише 2 години після пологів. Отак, як післяпологовий ранній період в нас триває. А через 2 години вони знову ж таки відчувають ту втому, те виснаження, яке в них є. А от жінка, вона може і 5, і 6 годин не хотіти ні спати, нічого. Буде лежати і дивитися тільки на свого малюка, і від того бути вже щасливою, тішитись, всім телефонувати, робити якісь фото. Тобто для жінки рівень ендорфінів також залежить і від того, наскільки бажана і очікувана була ця дитина. Ну, чоловіки, вони так не дуже виражають свої емоції, щоб це було помітно так зовні, але вже коли розпитують їх після пологів, вони тоді розповідають, що це неймовірні відчуття, що передати їх дуже складно і фактично неможливо передати ті відчуття, але те, що в них також залишається у цих перших 2 години такий піднесений настрій, таке захоплення, ну, особливо це чоловіків дуже, видно в тих чоловіків, які кесарськими татами були, і коли їм прикладають оце маленьке тепле тільце на груди викладають, і в них деколи навіть сльози з'являються, це такі зворушливі моменти, я вам скажу, що самим, коли бачиш таке, хочеться просто від радості плакати, від такого щастя. Я ж нагадаю, що стильні партнери ведучих – салон краси «Марафет» та шоу-рум «Стокхолм». Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини «Клініка професора Стефана Хміля». Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Центр планування сім'ї та репродукції людини «Клініка професора Стефана Хміля» займається лікуванням безпліддя. Тут застосовують сучасні репродуктивні технології лікування, зокрема стимуляція овуляції в природньому циклі, інсемінація спермою чоловіка і донорською спермою, штучне запліднення інвітро. Запорука успіху – постійне навчання, рух вперед для того, щоб наші пацієнти отримали радість материнства та батьківства. Працюємо для вашого щастя.